Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний і корисний хліб. Гречаний хліб на заквасці з карамелізованою цибулею, який має неперевершений смак і аромат. Спробувавши один раз такий хліб, ви захочете повертатись до цього рецепту знову і знову. Неймовірно хрусткий, але водночас із дуже м'якою та тоненькою скоринкою, красивим карамельним кольором і рівномірним пористим м'якушем. Ось моя активна закваска Левіто Мадре, зараз вона на піку росту. Подивіться, вона збільшилась майже втричі та повністю готова до випікання. Якщо вам потрібна така сильна та перевірена часом закваска, рецепт її приготування є у мене на каналі. А якщо не хочете чекати, можна замовити вже готову і почати випікати вже завтра. Посилання на замовлення буде в описі під відео. Відбираю 125 грамів закваски, додаю 350 грамів води кімнатної температури і за допомогою блендера розчиняю закваску у воді. Блендером буде значно простіше, але можна також скористатися виделкою або просто перемішати руками. Також хочу сказати, що при замовленні закваски додається детальна інструкція з догляду та використання. Далі додаю 250 грамів пшеничного білого борошна вищого гатунку, 150 грамів пшеничного цільнозернового сіяного борошна та 100 грамів гречаного борошна. Але обов'язково з обсмаженої гречки, а не із зеленої, тому що таке борошно більш ароматне. Тепер замішуємо тісто. І ще хочу сказати, що якщо комусь потрібна допомога на початковому етапі, ви можете фінансово підтримати канал, стати спонсором каналу на рівні питання старшому та отримати місяць підтримки. Детальніше в описі під відео. Тісто довго місити не потрібно. На цьому етапі нам потрібно просто перемішати тісто, щоб воно повністю зволожилося, зібрати його докупи, накрити кришкою та залишити при кімнатній температурі на 40-60 хвилин. На утолі. Якщо температура в кімнаті 22 градуси і вище, то 40 хвилин достатньо. Якщо нижче, залиште на 1 годину. А зараз підготуємо цибулю для нашого хліба. Саме карамелізована цибуля надає йому насиченого смаку та неймовірного аромату. Нарізаю цибулю невеличкими шматочками та відправляю на сковородку. Обсмажуємо цибулю на середньому або слабкому вогні 10-15 хвилин. Додаємо дрібку солі та готуємо до м'якості і красивого золотистого карамельного кольору. Саме так розкривається її природна солодкість. Важливо не просто підсмажити, а саме розкрити солодкість цибулі. Тоді вона ідеально доповнить смак гречаного хліба та зробить його по-справжньому особливим. Пройшла 1 година, подивіться, як тісто вже тягнеться, клейковина добре розвинулася. Саме зараз закладається основний смак і структура майбутнього хліба. Додаю сіль, мед і карамелізовану цибулю. Та ретельно вмішую їх у тісто. Сіль зміцнює клейковину і допомагає тісту тримати форму. Мед додає м'якості та допомагає отримати гарний рум'яний колір скоринки. А цибуля надає хлібу насичений аромат і легку природну солодкість. Замішуємо акуратно, але добре, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Тісто поступово стає більш гладким, еластичним і дуже приємним у роботі. Це займає приблизно 8-10 хвилин. Хочу подякувати кожному, хто підтримує канал фінансово, ставить лайки та пише коментарі. Саме завдяки вам канал розвивається і виходять нові відео. Якщо тісто сильно липне, трішки змочіть руки водою, але не надто. Збираю тісто докупи, накриваю та залишаю відпочити на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, робимо перше складання. Поки ми робимо перше складання, зверніть увагу на текстуру тіста, воно вже гладке, еластичне і добре тримає форму. Такі складання допомагають зміцнити клейковину, рівномірно розподілити повітря і покращити структуру хліба. Ми будемо робити всього 4 таких складання, кожне з інтервалом у 30 хвилин. Після кожного складання тісто знову відпочиває, це важливо, щоб воно набрало силу і набуло ідеальної пружності для майбутнього хліба. Пройшло ще 30 хвилин і це вже друге складання. Відділяємо тісто від стінок, витягуємо і складаємо, втягуємо і складаємо. І так по колу декілька разів. Ви будете відчувати, коли тісто стане достатньо пружним і менш тягучим. Ось тоді і достатньо. Складаємо обережно, щоб не порвати тісто. Збираємо знову докупи, накриваємо і залишаємо ще на 30 хвилин. При тій же кімнатній температурі. Робимо третє складання, зверніть увагу, як тісто вже стало більш пружним і еластичним у руках. Тягнемо і складаємо його по колу декілька разів, обережно, щоб не порвати. Цікаво, що кожне таке складання не лише зміцнює клейковину, а й допомагає хлібу розвивати аромат. Ферментація активніше розподіляється по всьому тісту. Через 30 хвилин буде 4-те та фінальне складання, а після 4-го складання тісто вже готове до вистоювання. Так, фінальне 4-те складання, присипаю тісто та поверхню стола борошном, перекладаю тісто на стіл, воно ідеально відходить. Трішки розтягую тісто, сильно розтягувати не потрібно, щоб не сильно розігнати пухирці, які утворилися у тісті в процесі бродіння. Скручую тісто, далі перевертаю та защіпую краї,
знову скручую, тим самим створюємо натяг тіста. Круговими рухами збираю тісто докупи, далі перекладаю прозору миску на бродіння. У такій мисці дуже зручно контролювати, наскільки тісто збільшилося. Це буде особливо корисно для новачків, тому що іноді це викликає складнощі і непорозуміння, чи розстоялось тісто чи ні, особливо на початкових етапах, коли тільки починаєш знайомитися з корисною випічкою на заквасці. Хто себе впізнав, поставте лайк і напишіть коментар. І ще раз нагадую, що якщо вам потрібна допомога, у вас є можливість проконсультуватися або стати спонсором каналу та отримати підтримку. Посилання в описі під відео. Накриваю харчовою плівкою і думаю, вам чудово видно, який об'єм тіста у мисці. Далі залишаю тісто на бродіння при кімнатній температурі десь на 2-3 години, залежно від того, яка температура у вас в приміщенні. У мене 20 градусів і я залишу на 3 години. Якщо у вас вище 22, то думаю 2 години буде достатньо. Але краще орієнтуватись на те, як виросте тісто. Воно повинно збільшитися приблизно вдвічі, може трішки менше. Так що тут дивіться, що станеться швидше. І друзі, не забудьте поставити цьому відео лайк і написати коментар, як вам рецепт. Пройшло 3 години, тісто чудово вистоялося, дуже повітряне, перекладаю тісто на стіл, присипаний борошном, і роблю зовсім невелику розтяжку. Складаю з 2 сторін, як на відео, скручую тісто рулетом і з невеликим натягом. Далі круговими рухами формую шар, накриваю і залишаю відпочити на 20 хвилин. Таким способом я рівномірно розподіляю гази, що утворилися в тісті, по всьому об'єму, щоб м'якош вийшов із максимально рівномірними порами по всьому хлібу. Пройшло 20 хвилин, робимо фінальну формовку хліба. Присипаю тісто та поверхню стола трішки борошном, перекладаю тісто верхом донизу і роблю невеличку розтяжку. Тут тягнути сильно не потрібно. Складаю тісто з обох боків, пеленаю його і обережно скручую з натягом у рулети. Нам потрібно максимально обережно поводитися з тістом, щоб гази, які утворилися в процесі бродіння, максимально залишилися на своїх місцях, тобто у тісті. Защіпую шов, присипаю кошик для розстоювання хліба борошном та перекладаю тістом швом догори. Підправляю, якщо потрібно, шов на тісті, присипаю зверху невеликою кількістю борошна та розрівнюю його. Накрийте хліб пакетом або шапочкою для розстоювання і далі відправляю на холодну розстойку в холодильник на 12-14 годин. Можна і більше, це вже за вашим бажанням. Підлаштовуйте випікання під свій графік. Пройшло 14 годин, дістаю тісто з холодильника, знімаю пакет, присипаю хліб зверху невеликою кількістю борошна, перекладаю на пергаментний папір, роблю надріз по всій поверхні хліба і перекладаю в попередньо розігрітий до 240 градусів казан. Далі за допомогою ось такого розпилювача добре збризкую поверхню хліба водою, накриваю кришкою і відправляю в духовку розігріту до 240 градусів на 20 хвилин. Режим нагріву вверх-вниз. Потім знижую температуру до 200 градусів, знімаю кришку і випікаю ще так 20 хвилин. Можна пекти і як зазвичай, на деку з парою перші 20 хвилин. Дістав хліб з духовки, дав йому охолонути і можна розрізати. Чудовий запашний і м'який хліб.